Скільки вже підтвердили випадків професійного захворювання серед працівників медзакладів області, до яких виборчих порушень вдаються політпартії та кандидати, та чим дивували гостей вересневих самоцвітів у другий день. Про це та інше ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Лише 8 із 27 працівників медзакладів області, які захворіли на коронавірус і по яких вже завершили розслідування, отримують компенсацію від держави. Про це розповів начальник відділу з питань гігієни управління Держпраці в області Сергій Олексієнко. Наразі в установі розслідують ще понад півсотні справ. Після надходження повідомлення протягом доби до управління Держпраці розпочинається його розслідування, визначається склад цієї комісії. Туди входять відповідальні особи за охорону праці в зазначених медичних закладах, представник управління Держпраці, саме це може бути або лікар з єдиної праці, або із сектору розслідування, фахівець. От, залучається також в обов'язковому порядку представник фонду соціального страхування, профпатолог, інфекціоніст. Також обов'язково є надання від лабораторного центру або довідки епідобстеження, да, робочого місця, або карти. За словами Олега Рибальченка, наразі коронавірус лабораторно підтвердили у 229 працівників медзакладів області. Від нестерпного смороду понад чверть століття потерпають мешканці будинку на вулиці Попова, 20 у Кропивницькому. Все через голубів, які поселилися на даху. Як люди живуть по сусідству з птахами, бачила Марія Тарасенко. Я витягла дохлого голуба оттуда з чорними мухами. На голову прямо випав. Тамара Горинець живе у квартирі останнього поверху 9-поверхівки. Нестерпний сморід доносився з вентиляції у ванній кімнаті. Коли зазирнула туди, на неї випала мертва пташка. Аби перевірити, як до труби потрапив голуб, піднялася на дах будинку і там жахнулася. Голубиний послід, купа, гнізд і яєць – усе це на даху 9-поверхівки на Попова. Сморід тут стоїть нестерпний. Навіть зараз тут повсюди мертві голуби. А лише минулого тижня пенсіонерка разом із сусідкою зібрала їх тут 3 мішки. Збираємо яйця. От посмотрите, скільки цих яєць, щоб вони не плодилися. От, одно гніздо. Раз, два. Ще тепленькі. Пожалуйста. От второе гніздо. От так кожен раз приходять. Кажуть, до квартир голуби потрапляють, бо вентиляційні отвори пошкоджені. Душники розбиті. Голуби поселилися, падають в душники. Я довічно інвалід 3-ї групи. У мене зі слухом плохо і взагалі заболівання. І не я одна, на 9-му етажі 2 інваліда живе, не що один інвалід. І ми оце дишимо оцим утробним смрадом. Нестерпний запах у квартирах особливо відчутний влітку, скаржаться й інші мешканці будинку. Кожне літо воно виникає, що виходить, вікні, душники не закриті, голуби мають повний доступ. Це все йде в під'їзди, це йде все в квартирі, люди цим дихають. І отсюди виникає питання, коли ж буде здорова нація, тому що голуби переносять різну заразу. З проблемою неодноразово зверталися до комунальників. В житлово-комунальному господарстві номер 4 кажуть, прибирати мертвих голубів із даху будинку в їх обов'язки не входить. А от закрити вентиляційні отвори не можуть, бо на це не мають коштів. Якщо мешканці звертаються до нас, ми їм можемо допомогти в вирішенні даного питання. З будинку 20, корпус 2 Попова, жіночка 69-ї квартири звернулася на минулому тижні. На що після цього було вивезено борги по будинку. Так як на цю послугу теж необхідно закупити якісь сітку рабіцу, матеріали, все. Дивінканали провіряються згідно графіка. Хто звертається, ми можемо на канали наложити сіточку прибиті, щоб туди не падали голуби. Закупити решітки на вентиляційні отвори та допомогти з прибиранням комунальники готові, як тільки мешканці будинку розрахуються з боргом. Наразі він складає 72 тисячі гривень. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Затримали кандидата на посаду міського голови Світловодська за порушення виборчого законодавства. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції області Роман Коз'яков. Як стало відомо журналістам CBN з власних джерел, це депутат обласної ради. За даними слідства, він спільно зі своїм помічником знайшли чоловіка зі схожими анкетними даними та запропонували йому за винагороду зареєструватись кандидатом на посаду міського голови.
Ці дії були вчинені з метою перешкоджання здійсненню виборчого права громадян шляхом набрання іншим кандидатом на місцевих виборах меншої кількості голосів від виборців під час голосування. Чоловіків затримали під час передачі грошей у розмірі 10 тисяч гривень. Наразі триває слідство. За вказаним фактом проводяться інші слідчі дії, які потребують в межах кримінального провадження. Особи затримані по статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі будуть оголошені підозри. Ми маємо статтю 160 Кримінального кодексу України, це порушення, точніше підкуп виборців або учасника референдуму. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. 24 заяви до поліції на 9 політичних партій за 4 дні написали спостерігачі опори. Зокрема, у Світловодську та Кропивницькому партії розмістили свою зовнішню рекламу без вихідних даних. Про це розповіла координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Зоя Лебідь. На ці політсили правоохоронці складуть протоколи, а порушники сплатять штрафи. Партії стають суб'єктами виборчого процесу з моменту проведення конференції, з моменту висунення. Відповідно, якщо партія провела конференцію 19, 20, 15 вересня, то на наступний день вони вже є суб'єктами і повинні розміщувати свою агітацію, тобто свою зовнішню рекламу, відповідно до виборчого законодавства, а це з вихідними даними. Написано 24 заяви на наступні суб'єкти виборчого процесу. На партії «Слуга народу», ЄС, «Батьківщина», «За майбутнє», «Перспектива міста», «Рідне місто», «Наш край», «Правда Пальчевського» та на інші. Двох заступників голови Кіровоградської облдержадміністрації погодив Кабмін. На посаду першого заступника – Валерія Жалдака. Заступником з фінансів та економіки погодили кандидатуру наразі чинного директора обласного департаменту фінансів Сергія Шеремета. Я вдячний Андрію Валерійовичу, голові обласної державної адміністрації, за таку високу довіру і запрошення до його команди. Сьогодні залишилося саме за головою обласної державної адміністрації прийняття рішення у вигляді розпорядження стосовно такого призначення. Директором департаменту я вже на сьогодні 16 років, тобто зайняв цю посаду в 2004 році. Вересневі самоцвіти набирають обертів. У другий день свята відкрили книжковий ярмарок «Книговир». На нього завітали гості з Чернівців, Вінниці та Києва. Чим ще дивував Вересфест, знає Анна Гончаренко. Книжкова фестиваль-ярмарка уже розпочала свою роботу у Ковалівському парку. Тут можна обрати книгу на будь-який смак і не тільки. Чи можна на книжках ворожити? Ну, я думаю, можна. Чому би ні? Можна спробувати. Давайте спробуємо. Ось «Маленький принц» – одна з моїх найулюбленіших. Давайте спробуємо, що чекає телеканал «Вітер», сторінка 17, перший рядок зверху. Ну, «Маленький принц» допитувався в мене про все. Проте, коли я про щось запитував у нього, він ніби нічого і не чув. Під час ярмарку «Книговир» пройшли творчі зустрічі з сучасними письменниками та видавцями, лідерами жанрів. Зокрема, поетичне кавування з Лесею Мурдак. Не накладала свої відбитки на сердечні клапани. У рамках Вересфесту у Ковалівському парку розгорнули фестиваль вуличної їжі. Учасників ресторатори частують автентичними стравами, рецепти яких під час своїх експедицій збирала команда проєкту «Баба Єлька». Каждый ресторан готовит какое-то блюдо, которое нам предложили из перечня старых блюд Кировоградщины. Конкретно мы готовим бабка с яблок. Это наша шарлотка в нашем понимании стандартная, но не совсем стандартная, потому что она готовится из тертых яблок и яблок дольками с добавлением слив, орехов. В общем, это очень вкусно. А зараз ми спостерігаємо за флешмобів хорів на театральній площі. Участь у ньому беруть з десяток музичних колективів області. Увечері традиційно глядачів дивували виставами на сценах обласного музично-драматичного театру імені Кропивницького, колективи області та України. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода завтра. Не перемикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди.
І знову у нас антициклон. Він грайливо тримає бабине літо за талію та не відпускає. 25 вересня синоптична ситуація без змін. Сонце на небі то визиратиме, то ховатиметься. Дощу синоптики не прогнозують. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 7-12 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 26 до 28 градусів вище нуля, вночі 8-10 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. А поки що разом з антициклоном з усієї сили тримаємо за спідницю бабине літо. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».